На вулиці В'ячеслава Чорновола від провулка Спортивного до провулка Героя України Олександра Оксанченка фінішували ремонтні роботи. Суцільним методом тут оновили 450 квадратних метрів дорожнього покриття. Ця вулиця є одна із таких більш пошкоджених. Роботи почалися на минулому тижні. Було знято нижній слой дорожнього покриття. Проводяться роботи по дорожньому полотну. Біля відремонтованої ділянки також підлатали пошкоджений тротуар. Тільки аварійні ділянки пішохідного тротуару взяти було. Було зроблено пониження бортового каменю на пішохідному переході. А ще тут просіли дощоприймальні колодязі, тож відновили також і їх. Заміна плит з решітками була проведена на цій ділянці. Вони були підняті і приведені до норм. Років 35-40 назад то там калюга стояла, а далі туди не могли їхати. Під'їхали, розвернулися назад, їхали. Така тут дорога була. Тут не можна було пройти. А зараз, слава Богу, дивіться, бачите, які машини бідні проїжджають по цій дорозі. Це вже автострадою можна назвати. Вибоїни такі були, що просто кошмар. А зараз вона так гладенько, красиво. Дорога була в дуже поганому стані. Було погано і проїхати автомобілям, і навіть пройти пішоходам. А завдячуючи нашим робітникам, я надію, що все буде добре. Хоча в такий трудний час це дуже нелегко робиться, але буде краще нам всім. Далі працівники КП «Бред» ремонтуватимуть суцільним методом інші ділянки на вулиці Чорновола, а також на Довженка, Гарнізоні, Майборського і на перехресті вулиць Пілоцька і Трудова. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.